ми продовжуємо розповідати про досвід Польщі у реформуванні країни. Сьогодні історія про польську залізницю. Це надзвичайно популярний вид транспорту, передусім через комфорт пасажирів. І другий за величиною в Україні – роботодавець. А почали поляки реформу залізниці з розпродажу зайвого майна. Відтак з'явилися гроші на оновлення потягів та колій. Раніше державний монополіст, нині польська залізниця – це група компаній з приватним капіталом, кожна з яких відповідає за окремий сервіс. Окрім того, фінансує Польщу і Євросоюз. Україні є чого повчитися, розповідає Віталій Захаров. Реформи на польській залізниці розпочалися 15 років тому. Стартом була реструктуризація державного майна. Завдяки їй з'явилися перші гроші на оновлення поїздів та залізничних шляхів. Польська залізниця – це група компаній, кожна з яких відповідає за окрему ділянку, інфраструктуру, пасажирські та вантажні перевезення. Материнська фірма – ПКП СА. Її 100% акцій державні. Вона продавала зайве майно та досі залучає інвестиції. Весь дохід від приватизації за три роки – понад 3,5 мільярда злотих. Це майже мільярд доларів. Нам вдалося погасити так званий історичний борг залізниці, який тягнувся роками. Це більш ніж 4 мільярди злотих. Компанія ПКП «Інтерсіті» відповідає за пасажирські перевезення. Про якість її послуг свідчать цифри. Лише торік залізницею скористалося 30 мільйонів людей, тобто майже 80% поляків. Половина вагонів модернізована. Тут встановлено кондиціонери, нові сидіння, створено умови для візочників, матерів із малими дітьми. Тепер ми їздимо значно швидше. Нові й красиві вагони. Подорожі приємні. Найбільша гордість залізничників – найсучасніший італійський поїзд «Пендоліно». Він розганяється до 200 кілометрів за годину, але так тихо, що пасажири цього практично не відчувають. У вагоні можна розмовляти пошепки. Із Варшави до Кракова нині їдемо менше, ніж 2,5 години. Водночас поляки охоче їздять потягами регіональних перевізників. Перша залізниця місцевого підпорядкування з'явилася 10 років тому в Мазовецькому воєводстві з центром у Варшаві. Ідея звідси. Якщо в нас є гроші і ми витрачаємо їх на перевезення, то зробімо спілку перевезень, на яку матимемо 100% вплив і куди зможемо інвестувати для поліпшення послуг. Реструктуризацію підтримав уряд. Опір чинила лише стара система зсередини. Нині Мазовецька залізниця – одна із 6 регіональних. Її працівники отримали зарплати, про які в державному підприємстві не мріяли. За вантажні перевезення відповідає компанія ПКП «Карго», в якої лише третина акцій належить державі. А за модернізацію вокзалів, перонів і залізничних доріг відповідає інша фірма. Крім пасажирського сегмента, розвиваємо модернізацію шляхів для вантажного транспорту. Оновлюватимемо в напряму Силезії, до порту та східного кордону. Нині ми одночасно реалізуємо 150 проєктів із будівництва та осучаснення. Про безпеку пасажирів дбають у дослідницькому інституті залізничного транспорту. Тут випробовують колеса, металеві основи вагонів, підлогу, а також сидіння, навміст небезпечних газів і швидкість горіння. Найнебезпечніший – токсичний дим, який також призводить до втрати видимості та паніки. Тож дбаємо про сидіння. Вони у нас досить швидко гаснуть і від них не загоряються інші елементи вагону. У науково-дослідному центрі «Укрзалізниці» немає такого фінансового ресурсу, як у Польщі, тож значна частина досліджень проводиться на відкритій місцевості. А в лабораторіях основна увага приділяється металевим деталям поїздів. «Укрзалізниця» придивляється до досвіду поляків, і незабаром у нас замість державного монополіста з'явиться кілька компаній, які відповідатимуть за інфраструктуру, пасажирські та вантажні перевезення і ремонт. Есть инвестиции, есть инвесторы, которые готовы закупить тягу, подвижной состав, сформировать конкурентные условия для предоставления услуг грузовой перевозки. Необхідно дати їм таку можливість. Тож нині українцям можна сподіватися, що реформа залізниці принесе фінансові успіхи, а отже комфорт для пасажирів, яким уже сповна насолоджується у сусідній Польщі. Віталій Захаров, Дмитро Климчук, «Факти ICTV».